Усім привіт, рада вітати вас на каналі Asus Україна. Ноутбук Asus ExpertBook B1 15200 створений для вирішення будь-яких бізнес-задач. Його начинка забезпечує високу продуктивність, сучасний вигляд та дизайн додають солідності власнику. А унікальні фішки, якось розкриття кришки на 180 градусів, додають максимального комфорту під час його використання. Ну що ж, друзі, давайте поглянемо, на що він здатен. Перед тим, як перейти до головного, а власне до начинки ноутбука, пройдемось по його зовнішньому вигляду. Як і всі топові моделі від Asus, цей ноутбук виконаний з алюмінового сплаву та навіть пройшов тестування на міцність за військовими стандартами. Дизайн, як завжди, мінімалістичний, але його унікальність проявляється в конструкції. Ноутбук отримав інноваційний шарнір ErgoLift, завдяки якому клавіатура при відкритті дисплея підіймається під невеликим кутом. Це дає змогу працювати комфортніше. Крім того, кришка ноутбука може розкриватися на 180 градусів. Це дозволяє багатьом людям одночасно бачити екран та працювати в тандемі. Подібна функція зустрічається дуже рідко, тому чесно, я під враженнями. 15,6-дюймовий дисплей оточений тонкими рамками 6,4 мм з трьох сторін. Зверху розташований масивний мікрофон, який усувають відлуння та навколишні шуми при розпізнаванні голосу та запису аудіо. Між ними знаходиться веб-камера 720p зі шторкою та індикатором роботи. Клавіатура тут повнорозмірна з підсвічуванням. Кнопка живлення знаходиться окремо, в неї вмонтований сканер відбитку пальця. Клавіші натискаються плавно та мають легкий звук, який в процесі роботи не заважає. Завдяки оптимальній відстані між кнопками швидко звикаєш до клавіатури та можеш комфортно працювати. Сенсорна панель швидко реагує на дотик, при цьому має захист від хибних спрацювань. Під сенсорною панелью на корпусі є невеликий відступ, він створений для комфортного відкриття ноутбука. На дні цієї моделі розташовані вентиляційні отвори та два динаміки з боків. На правій грані ноутбука є три світлодіодні індикатори, які повідомляють про живлення ноутбука, стан батареї та взаємодію з дисками. Далі виробник додав щитування карток пам'яті, аудіорозйєм, USB 2.0, розйєм для підключення локальної мережі та замок фізичної безпеки Kensington. На лівій грані корпуса є вихідний розйєм живлення, порт Thunderbolt 4 з технологією Power Delivery, порт VGA, HDMI, USB 3.2, Gen 2 та ще один з функцією заряджання. Ним можна користуватися навіть тоді, коли ноутбук знаходиться в режимі сну або з вимкненою системою. Підійде для заряджання мобільних пристроїв або іншої невеликої техніки. Набір інтерфейсів дійсно гідний, портів вистачає для будь-яких задач. ExpertBook B1 отримав IPS LCD дисплей розміром 15,6 дюйма з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Дисплей має покриття анти-глері, яке забезпечує утворення бліків як від прямого сонячного проміння, так і від інших джерел світла. Частота оновлення складає 60 Гц, максимальна яскравість 220 кандел на метр квадратний, а охоплення кольорної гами по NTSC – 45%. Дисплей отримав сертифікацію від Pantone, що гарантує правильну кольорну передачу. Взагалі працювати з подібними моделями дуже приємно та безпечно. Ноутбук підтримує технологію Asus Splendid Video. Це інноваційна технологія, яка переводить якість відео на новий рівень, покращує зображення, автоматично оптимізовуючи його якість. Є також підтримка самої технології True 2Live, яка аналізує кожен кадр, що передається на екран, та оптимізує його різкість, контрастність для отримання чіткого, детального та реалістичного зображення. Працювати за таким екраном – суцільне задоволення. Що стосується начинки ноутбука, у вас є вибір, ви можете обрати ноутбук з процесором Intel Core i3 11-го покоління з частотою від 1,7 до 3,0 Гц, або Intel Core i5 1135J7 з частотою від 0,9 до 2,4 Гц та з відеокартою NVIDIA GeForce. Обидва процесори ідеально підходять для робочого ноутбука, проте Intel Core i5 1135J7 трішки потужніше та має кращу графіку. Оперативна пам'ять DDR4 може варіюватися від 8 до 46 ГБ, та основний накопичувач може бути об'ємом від 128 ГБ до 2 ТБ. Такий обсяг пам'яті дуже знадобиться для зберігання робочих документів, користування професійними програмами та постійної роботи за ноутбуком. Крім того, у ноутбука присутні слоти розширення, наприклад, ви можете доставити оперативну пам'ять DDR4 або ж M2 накопичувачі та 2,5-дюймовий, наприклад, SATA накопичувач. Ще є модулі довіреної платформи TMP версії 2.0. Хоча технічне оснащення дозволяє ноутбуку легко впоратися з різними завданнями, для збільшення продуктивності розробники впровадили технологію Asus Intelligence Performance. Вона дозволяє максимально збільшити продуктивність для важких робочих навантажень. Для підключення до бездротових мереж підтримуються новітні стандарти Wi-Fi 6 ексклюзивною технологією Wi-Fi Master. Система автоматично обирає найкращу точку доступу Wi-Fi з усіх наявних. Говорити про можливості одне, а от побачити
бачите ноутбук в дії, це зовсім інше. Тому давайте поглянемо на бенчмарки. Перший у нашому списку – це бенчмарк PC Mark, де наш герой набирає 4430 балів, що дуже навіть круто. Ось в 3D Mark ноутбук набрав 917 балів, що, в принципі, для вбудованої відеокарти є також непоганим. Також ось стрес-тест роботи ноутбука під максимальним навантаженням, де можна поглянути, як справляється система охолодження своєю роботою та поглянути, чи присутній тротлінг. Повертаючись до технічних характеристик, гріх не згадати про звук. Якщо ми говоримо про бізнес, то в ньому відеоконференції займають окреме місце. Тому для оптимізації конференції, крім гучних динаміків, що видають чіткий звук, ноутбук отримав масив мікрофонів, робота яких регулюється штучним інтелектом. В режимі Single Presenter голос людини, що перебуває перед ноутбуком, очищується від сторонніх шумів, а в режимі Multi Presenter виділяються різноманітні голоси з різних напрямків, що буде корисно під час групових конференцій. Оптимізація працює у зворотньому напрямку, є функція Speaker, яка допомагає краще чути своїх співрозмовників завдяки виділенню їх голосів з єдиного аудіопотоку. Тому давайте зараз поглянемо, як знімає веб-камера та подивимось, як записується звук. Та запису відео на фронтальну камеру, це у нас Asus Expert Book B1, ви можете зараз оцінити якість запису відео, поглянути на якість запису звуку і поглянути, чи підходить вам така якість. Чи ні? Не менш важливим є час автономної роботи. Ноутбук має 3 елементи, літій-іонний акумулятор 42 Вт-годин з підтримкою швидкої зарядки, 100% якого вистачить на повноцінний робочий день. Asus Expert Book B1 не просто допомагає ефективно працювати, а збільшує можливості своїх користувачів, які за його допомогою досягають нових вершин. Все це завдяки новітнім технологіям, сучасному потужному процесору, ну і, звичайно, сучасному підходу до виготовлення ноутбуків, що в компанії Asus дається, як завжди, дійсно не перевершено. Якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Asus Україна та обов'язково тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.